У Вінниці стартувала відкрита першість повітряних сил України з футзалу. Наше місто на змаганнях представлятиме збірна командування повітряних сил і команда допризовної молоді «Спартак». Як проходило урочисте відкриття, дивіться далі у сюжеті Марії Бомбело. Урочисте відкриття проходить на навчально-спортивній базі повітряних сил України. Участь у змаганнях беруть команди майже з усіх регіонів України, зокрема з Вінниці, Києва, Харкова, Львова, Києва. Восьмий турнір такий проводимо на призи обласної федерації футболу і кубок газети «Крила України». Вінницю представляє збірна команда командування, іменно, де в якій грають тільки офіцери командування повітряних сил, звані від майора і вище. Всі в віці вже, ну, люблять футбол, рухаються і готові тут показати свою майстерність. Ми беремо участь вже в сьомому чемпіонаті. Ми приводили сюди команду курсантів, коли був вік не обмежений. Зараз, коли вік обмежений, ми приїхали командою другий раз з одною метою – перемагати. Ми представляємо команду повітряної команди «Захід» міста Львів. Орган управління, який вік команди засновано за 35 років. Неодноразово ми приймаємо участь в даному турнірі. Дню захисника вітчизни. І на даний час приїхали посмагатися, показати на всьому спроможні, які маємо сьогодні. Як ви оцінюєте свої шанси? Ну, головне не перемога, а на участі, як кажуть. Приїхати, показати, на що спроможне, а результат для нас це не основне. Як вас приймає Вінниця? Ну, зранку приїхали, поки що нарікань не було. Тобто погода чудова, атмосфера чудова, дуже гарний настрій, дуже гарне все. Кубки, подарунки від Федерації футболу, комплекти форм кращим і гравцям, які будуть визначені в турнірі. Кубок переходящий, такий от солідний. Кубки за перше, друге, третє місце. Турнір буде проходити протягом 3 днів. Ми сьогодні розпочинаємо, сьогодні-завтра і післязавтра, 28-го в четвер, стикові зустрічі, фінальні, полуфінали і на 12-ту годину закриття, нагородження і обуття команд до місця служби. Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».